Унікальні сири за давніми гуцульськими рецептами. Наступна наша розповідь про родину з Верховини, яка з діда-прадіда донесла до наших днів рецептуру автентичної карпатської бринзи. Довгий час нею смакували лише за родинним столом. Та тепер, коли за справу взялись наймолодші у родині чоловіки, їхня давня кулінарна традиція пішла у люди. Віталію 30. Замість того, аби їхати на заробітки, як роблять його однолітки-земляки, вирішив розвивати родинну справу. Нині він молодий фермер. Каже, має досить скромне за мірками гуцулів господарство – всього 4 корови. Та з 10 гектарів землі високо у горах. Там і випасає своїх корів. А це улюблениця? Територія у нас тут не є дуже велика. Є 10 гектарів землі. От, і нам ця територія дозволяє тримати в середньому 6-8 голів великої рати худоби корів. Родинну справу Віталій успадкував від свого дідуся. Ще хлопцем допомагав старенькому, так і навчився біля діда робити гуцульську бринзу. Рецепт удосконалювали методом спроб, тож жартують, на це пішли роки і багато молока. Поляки мали рільничу школу. Якщо хоче, аби прийшов, аби був майстер виготовлювання брензи, то треба було йому з Польщі пройти рільничу школу. А у нас отакі самоуки. От, їх уже зуміють, так і зготуєш. Гуцульські сировари кажуть, під час приготування їхньої родинної бринзи важливо чітко дотримуватися технології, аби не змарнувати працю та продовольство. Тож спершу прогрівають молоко до 36 градусів. Далі додають глєк – природню закваску зі шлунка теляти. Тепер молоко зробилося так, як желе повністю. Його треба нарізати на такі кусочки. Головка сиру формується вже у казані, звідси її відправляють на подрю, щоб тиждень коптилася. Такий сир гуцула називають буц. Саме з нього і роблять вже відому гуцульську бринзу. Має бути жирна, це раз. Вона має бути в середньому такого жовтуватого кольору. Далі ти маєш її понюхати, вона має пахнути молоком. Обов'язково має пахнути молоком. І ну, я не можу передати смак цієї бринзи, її треба куштувати. Якщо корова є високопродуктивна, молоко жовтаве, молоко є жирне, молоко з цієї корови, якщо її загледіти, то ця бренза виходить така, що як масло, аж варт її взяти кусок поїсти. Нині коров'яча бринза за рецептом Маківничуків чекає на свій статус – продукт з географічним маркуванням. Тобто вже незабаром родинні гуцульські сири мають всі шанси з'явитися на прилавках крамниць. Культура споживання людей росте, хоч і продукція наша не є така дорога, що можна її купувати. І люди розуміють, що це є корисно для здоров'я. Перші побачила, як робиться та скуштувала на смак гуцульську бринзу подорожувальниця зі столиці Олеся. У Верховину жінка приїхала вперше, тож лише знайомиться з кулінарними традиціями горян. Цікаво, бо це вперше було. Цікаво було подивитися своїми очима, як це робиться. І одна справа, коли це робиться на великих якихось підприємствах, це я бачила, як це робиться. А інша справа, коли це вручну. Он тобі і душа вкладається, то це зовсім-зовсім по-іншому. Гуцульські сировари розраховують, що брендування їхньої місцевої традиційної продукції дасть новий поштовх до розвитку нового для Карпат гастротуризму. До речі, на Прикарпатті уже розробили маршрути для туристів-ласунів. Загалом більше 10 локацій по усій області, у тому числі і на Верховинщині.